Із 5 серпня у Дніпропетровській області починається сезон полювання. Зараз важлива для мисливців інформація. Після 18 години дозволяється полювати на пернату дичину до 31 грудня включно. На сіру, курібку та фазана із 1 жовтня по 31 грудня. На парнокопитних тварин з 21 жовтня по 31 січня. Колективне полювання на самця кабана та молодняк із 21 жовтня по 28 січня. На зайця грусака із 19 листопада по 28 січня. На лисицю та єнотоподібну собаку із 1 жовтня по 28 лютого. Кожен мисливець повинен мати державне посвідчення, контрольну картку обліку, відстрільну картку, дозвіл на право користування зброєю, а також паспорт та допуск мисливської собаки за необхідністю. За браконьєрство передбачені штрафи та кримінальна відповідальність. Встановлені норми добування на одного мисливця за день полювання. Тобто качок – 5 штук, лисок – 6 штук, куликів – 10, голубів – 10, гусок – 3, курибки сірої – 3, фазана – 3, перепила – 15. Заєць добувається одним мисливцем за один день полювання – 1. Ні в якому разі мисливець, користуючись своєю мисливською вогнепальною зброєю під час полювання здійснення, не повинен зловживати алкогольними напоями, знаходитися в нетверезому стані. Відповідно, у нього, крім тих документів, які дозволяють здійснення полювання, в обов'язковому порядку повинен знаходитися дозвіл. Звертаю увагу, дозвіл має терміни його перереєстрації. Ні в якому разі дозвіл на право зберігання, перевезення зброї не має бути з простроченим терміном дії. Дні полювання протягом тижня встановлені в таких термінах. На пернату дичину дозволяється полювання протягом тижня – субота, неділя, середа та четвер. На зайця, русака – тільки неділя. На лисицю та єноподібну собаку полювання дозволяється в суботу та неділю та по дозволам користувачів мисливських угідь з мисливськими собаками. На парнокопитних тварин, згідно лімітів користувачів мисливських угідь, субота та неділя.